Обличчя нових громад. 55 світлин, присвячених реформі децентралізації, об'єднали у виставку. На фото – успішні інфраструктурні об'єкти та персони, які беруть участь у розбудові українських ОТГ. Знімками яких громад представлена на фотовиставці Кіровоградщина, знає Володимир Іванченко. Нічнів – фермер-одноосібник, молодіжний центр в молодіжному центрі, баскетбольна команда, яка підтримує імідж нашого міста, міський голова, член виконкому Дмитро Янчук, начальник вагонного депо, і ветерани війни з Росією, які ремонтують спортивний зал. Ці особистості доклали руку до трансформації Помішнянської ОТГ. Її голова Микола Антошик згадує, ще 5 років тому це було рядове провінційне містечко. З амбіціями, але без фінансів для реалізації прогресивних ідей. Імпульсом до змін на краще стала реформа децентралізації. Після її впровадження бюджет громади збільшився в 10, говорить міський голова. А громада отримала кошти на реалізацію важливих інфраструктурних проєктів. Побудували туди дорогу в село, і раніше не було дороги, не було як дітям навіть добиратися. Придбали автобус, і тепер тим автобусом возимо дітей, і в тому числі створили інклюзивно-ресурсний центр, про який ми раніше не мріяли. Держава його фінансує, ми співфінансуємо, непедагогічних працівників і виділяємо кошти на ремонти. Це теж дуже для нас важливо. Крім Помішнянської, у виставці від Кіровоградщини представлена також Дмитрівська та ще з 1,5 десятка українських ОТГ. Працювали над фотопроєктом протягом літа 2020-го. Світлини під час візиту до громад створив столичний фотограф Владислав Содель. А сама ідея виставки належить українському кризовому медіа-центру. Координатори фотопроєкту наголошують, за допомогою світлин прагнули не стільки розповісти про реформу, скільки показати на загал простих людей, які стоять за нею. Ця фотовиставка для нас не тільки розповісти про реформу і про ці зміни через обличчя людей, через приклади громад, через історії такого успіху, чи то вчителя з географії, чи художнього колективу, чи фермера, а ще і певною мірою створити імідж громади для того, щоб показати на національному рівні, в першу чергу, її соціальні можливості, інвестиційні можливості, туристичну привабливість. Кропивницький – перше місто у всеукраїнському турне виставки. Керівництво обласного центру стверджує, такі івенти покращують імідж громади і мотивують продовжувати результативну реформу. Якщо говорити про місто Кропивницький, то всі можуть бачити ті масштабні інфраструктурні проекти, які реалізовані в місті після запровадження децентралізації. Це і багато дорог, магістральних, які відремонтовані, побудовані в місті. Це і арка, масштабний проект, який не могли реалізувати ще з радянських часів. На відкриття фотовиставки завітали кілька десятків гостей. І така виставка, вона повинна бути по всій Україні, щоб люди бачили, що хтось чогось досягає, рівнятися на цих людей, досягати того рівня, якого досягнули вони. Мені дуже приємно, що сьогодні я попав. У Кропивницькому фотовиставка пробуде до 9 червня. Далі світлини попрямують до Херсона. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».